Денис Гуминий працює на «Запоріжжя-вогнетриві» з 2010 року. Починав з посади сортувальника. Примерно з 2014 року почав активне участь приймати, скажімо так, в производстві. Работав в ПШИ, на той момент був шамотний цех, виконував обов'язки мастера, потім попав в програму «Молоді лідери», зайняли призове місце. Оттуда через собеседование в ОНС, и после ОНС началось, скажем так, уже карьерный рост. А с 2019 года приступил уже к обязанностям здесь, завскладом. З початком повномасштабної війни чоловік вирішив підтримати брата, який пішов захищати країну, і також став до лав ЗСУ, хоча і мав бронь. Первоначально у меня был 91-й полк инженерный, это Сумская область, Ахтырка. 1 августа перевелся в 54-ю бригаду. Там направления разные. Красная гора под Бахмутом, село Ивановское, Хромовое. Также была Луганская область, это село Спорное. И крайнее мое направление было это Белогоровка. Цьогоріч Денис став багатодітним батьком, демобілізувався та повернувся до роботи на Запоріжжя-Вогнетриві. Тут мене люди знають, я людей знаю. Тобто вернувся в сім'ю, скажімо так, робоча, але сім'я. Наразі Денис вступив до першого недержавного гірничо-металургійного університету «Метинвест Політехніка». Обрав для себе напрям інженіринг механічного обладнання та систем. Я по образованию программист, а столкнулся сейчас с механической частью. То есть для меня это все новшество. Основной упор – это прикладная механика. Вообще, в принципе, механика, физика. То есть выбрал себе специализацию по своим самым слабым сторонам. Знання, якими діляться досвідчені фахівці вишу, допоможуть розвиватися у професії і забезпечувати стабільну роботу підприємства. Естественно, это один из критерий отбора в высшие руководящие должности. Если, скажем так, кто-то откроет дверь, в которой я стучусь, то, естественно, отказываться не буду. Цього року до «Метинвест Політехніки» вступили понад 130 майбутніх бакалаврів та більше 75 магістрів та аспірантів. Серед них 26 ветеранів війни.